Народний прогноз погоди. 27 вересня відзначається свято Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. У народі цей день називався Третя Осенина або Здвиження. Врожай до цього дня має бути здвинутим у підвал. Якщо 27 вересня дме північний вітер, то наступне літо буде теплим. У народі говорили: «Воздвиження осінь назустріч зимі двигає». Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Ксенія Гарашчук. Пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 27 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 23 до 28 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 27 вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від 8 до 12 градусів тепла, а вдень 20-24 вище нуля. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. «27 вересня. Здвиження. Воздвиження чесного Христа Господнього. У цей день остання птиця відлітає у вирій. Цікаво, що у нас зозуль вважали ключницею у вирію. Вона першою відлітала у теплі краї і останньою прилітала звідти. На здвиження все гаддя розлазиться по своїх норах, щоб перебути зиму. А перед цим воно проводить раду і тих, хто влітку вжалив людину чи тварину, не пускають зимувати і проганяють від себе, бо їх не приймає земля. Ці вигнанці особливо небезпечні, і тому на здвиження не пускали колись дітей до лісу. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гарашчук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, бувайте!